Середа, 27 грудня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Чергова гучна ніч для України та області. Вночі росіяни запустили з півсотні безпілотників. Нікопольщину ворог продовжує атакувати важкою артилерією. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Вона із нами зараз на прямому зв'язку. Настю. Вітаю, Марко. Так, дійсно, ніч для Дніпропетровщини видалась неспокійною над областю. Наші оборонці знищили 13 ворожих безпілотників. Шахеди впали у Синельниковському, Нікопольському, Павлоградському та Кам'янському районах. Ще одна атака прийшлася по Червоногригорівській громаді. Росіяни атакували з важкої артилерії. Однак обійшлося без жертв. Загалом росіяни вночі випустили 46 шахедів по всіх областях України. Їх окупанти запускали кількома хвилями. У Херсоні внаслідок атаки пошкоджений торговельний центр і багатоповерхівки. Також влучили у склад науково-дослідної установи. На Одещині збитий дрон впав на дачні будинки у передмісті. Одна людина загинула, ще троє людей отримали поранення. Серед них 17-річний хлопець. Неспокійним був і вечір. Нагадаю, російські війська поцілили по евакуаційному потягу на залізничному вокзалі в Херсоні. Загинув поліцейський. Двоє його колег та пасажирів дістали поранення. Однак всіх людей перевезли автобусами до Миколаєва, а звідти безпечно доставили до Києва. Наразі з ними все добре. Зайшли в вокзал, і перший вибух ми почали в вокзалі, і воно десь прилетіло за вагонами. Нікита кричить, все, вагонам труба. Ну, а потім всі бігом в укриття. І ми тільки зайшли, і от мощні такі. Хуже і хуже. Це був страх, звичайно. Ну, але ж всі люди тихенько сиділи. Наразі в мене вся інформація. Марко, тобі слово. Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. 10 спецмашин для рятувальників коштом обласної ради для ДСНС Дніпропетровщини передали дві машини. Один автомобіль – це свого роду штаб із необхідним обладнанням, а другий – сучасний піротехнічний. Машина повністю оснащена пневматичними та гідравлічними механізмами. Для утилізації може перевозити ракети та бомби вагою до тонни. Передали також авто швидкої допомоги та 7 пожежних. Це підтримка від партнерів з Південної Кореї. Техніку розподілять між Нікополем, Кривим Рогом, Марганцем та Павлоградом. Понад 1200 вибухонебезпечних предметів знищили рятувальники області у 2023 році. Найбільше у Криворізькому та Синельниківському районах. Там надзвичайники знаходили артилерійські снаряди, міни, гранати, касетні боєприпаси та бойові частини ракети безпілотників. Наразі на території області відсутні заміновані ділянки, повідомили в ДСНС. У Міністерстві оборони ж заявили, що для повного розмінування всієї території України знадобиться до 30 років і ще близько 5 тисяч фахівців. Близько 20 тисяч флаконів контрафакту у Дніпрі викрили незаконне виробництво етанолу. Ділки виготовляли спирт, прикриваючись фіктивними товариствами. Потім збували його через відомі фармацевтичні мережі області. Етанол також постачали державним медичним установам. Таким чином зловмисники уникали сплати податків. Бюро економічної безпеки викрило підробку. Слідчі вилучили у фігурантів товару на понад півмільйона гривень. Нині детективи встановлюють інших причетних до схеми. В'яжуть шкарпетки і відчувають термобілизну, плетуть маскувальні сітки. Попри щоденні атаки росіян, в одному з волонтерських центрів Нікополя ні на день не припиняють роботу. Але зараз через брак коштів на закупівлю матеріалів доводиться влаштовувати аукціони для збору грошей. Як допомогти центру, Вікторія Вахрушина розкаже. В одному з волонтерських центрів Нікополя робота кипить із ранку до вечора. Одяг та білизну нашим захисникам шиють без вихідних. До доброї справи долучилася і пані Наталя. Жінка працювала вихователькою у дитсадку. А коли залишилась без роботи, знайшла себе у волонтерстві. Каже, спільними зусиллями розробили навіть спеціальний крій одежі для поранених військових. Це у нас адаптивна білизна, вона йде на зав'язочках. Коли людина лежача, її можна дуже просто під неї
заправити. Потім ось вона закривається і зав'язується. А це ось така для тих, хто не лежачі. Ось такі, така теж білизна. Спершу, згадують волонтери, купували матеріали власним коштом. Згодом долучилися місцеві жителі. А з початком холодів волонтери почали відшивати термобілизну. Торік передали захисникам майже 1000 комплектів. Цьогоріч тільки за грудень їм вже замовили 400. Дівчата ще у нас роблять от такі флісові кофти. Це у нас термобілизна, це штаніки і кофточка. Отака от собівартість тканини, от на це все, обходиться 600 гривень. Оце все комплект 600 гривень, готовий вже. Оце готовий. А коли у нас є маленькі залишки, дівчата роблять шапочки. В'яжуть волонтери і теплі шкарпетки для військових. Наразі вже сплели понад 5 тисяч пар. Працюють як у центрі, так і вдома. Платимо розміри різні, да. 27-й, 29-й розмір. Нам сказали, що треба плести, щоб була висока резиночка, тому що вони одягають їх під берці. Плетуть і маскувальні сітки. Кажуть, вони ексклюзивні, бо зроблені за технологією корзинного плетіння. Таким чином сітка виходить двошаровою і міцною. Спочатку один шар йде, потім йде, накладується другий шар. Дивіться, я буду розтягувати її. Коли натягують сітку цю на об'єкт, техніку, тобто воно все залишається, тому що тут основа гарна і сама тканина. Замовлень зазначають багато. Найбільше зі сплетених ними маскувальних сіток має площу 10 метрів квадратних. Дівчата в мене працюють у дві зміни. Це такі бджілочки. За два дні сітка готова. У нас є великі розміри, волонтери приходять, кажуть, потреба заказу 8 на 10, тобто інший. А стандартна йде десь 5,5 на 6,5. Наразі волонтерам потрібна тканина на сітки і на термобілизну. Аби знайти кошти на її купівлю, планують аукціон. Хлопці нам передали з передової тубус від снаряду. Ось він пустий, там нема нічого. А це наша нікопольська художниця Людмила Голда розмалювала ось таку красоту. І ми хочемо виставити її на аукціон для того, щоб заробити кошти на придбання тканини. Золот планують виручити щонайменше 80 тисяч гривень. Цієї суми має вистачити на закриття нагальних потреб і на термінові замовлення. Тому сподіваються на допомогу небайдужих, кажуть волонтери. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.